Спортивні майданчики, камери для зберігання речей та нові волейбольні поля. Черкасцям анонсують оновлення комунальних пляжів. До відкриття сезону тиждень. Утім, і робітники, і відпочивальники уже на Дніпрі. Про пляжний почин – Ольга Курінна. До старту пляжного сезону ще тиждень. Втім, черкасці уже облюбували узбережжя. Позвонили дочці, кажу, приходь, можна вже перші сонячні ванни приймати. Відвідувачі Пушкінського пляжу не впізнають колишнє узбережжя Дніпра. Тут нові шезлонги, рятувальна вежа та душі. Облаштовує місця відпочинку дирекція парків. Цьогоріч підприємство передали на баланс відразу три комунальні пляжі – Соснівський, Смілянський та Пушкінський. Зараз вже встановлені парасольки, встановлюються пергали, створені доріжки, газон. Найближчим часом плануємо встановлювати поля для волейболу, також дитячий майданчик. І в майбутньому ще плануємо розширювати кросфіт-майданчик. Працюють тут у посиленому режимі, аби встигнути до відкриття пляжного сезону. Але й по тому, обіцяють комунальники, роботи з благоустрою триватимуть. Озеленювання, взамін дерев, які були вирубані на цій території, буде висаджено 160 нових дерев та кущів. Посаджена травичка, будуть встановлені навіси для тих, хто любить загорати в тіньочку. У планах комунальників – оздобити Пушкінський скульптурами та квітниками. Ольга Курінна, Сергій Косенко, Віка Новини.